Iskola című magazin műsorunkban hétről hétre olyan témákkal foglalkozunk, amelyekkel segítjük, próbáljuk, igyekszünk segíteni a diákoknak felkészülni a külső független értékelésekre. Az elmúlt hetekben megszokhatták, hogy ukrán matematika témákkal foglalkoztunk, most ismét egy ukrán témával fogunk foglalkozni, mégpedig az ukrán irodalom kezdeti időszakával, azokkal az írókkal, akik elindították az ukrán irodalmat azon az úton, amit ma klasszikus ukrán irodalomnak nevezünk. Ma Csonka Tatjana fog nekünk előadást tartani, kérem, mutassa be a témáját. Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про зачинателів української літератури Григорія Савича Сковороду, про Тараса Григоровича Шевченка, а також про Григорія Квітку Основ'яненка. Почнемо з дуже цікавої постаті Григорія Савича Сковороди, відомого як мандрівний філософ або український Сократ. Ця постать є надзвичайно цікавою, тому що небагато людей живе так, як думає, так, як відчуває, так, як хоче жити. Тому Сократ, тому безпосередньо наш український Сократ і відомий своїм афоризмом, який він заповів, щоб був написаний на його надгробку: «Світ ловив мене та не спіймав». Що це означає? Сковорода є одним із зачинателів філософії серця або філософії щастя. Він стверджував, що щастя, джерелом щастя, є сама людина, її серце сповнене любов'ю. Любов'ю до світу, любов'ю до людей, любов'ю до тієї праці, якою ти займаєшся. Ця філософія серця розкрита у кількох основних ідеях філософа. Перша – це ідея сродної праці. Цю ідею розкрито у байці «Бджола та шершень» зі збірки «Байки харківські». Сродна праця. Послухаймо саме слово «сродная». Це не є праця, яку виконують усією родиною, а це є та справа, яка є близька, тобто рідна серцю людини. Це справа, яку людина знає найкраще, яку вона робить добре, яка приносить користь іншим людям і задоволення самій людині. Зокрема, якщо ви хочете стати учителем, а вас змушують стати лікарем, ви цього не хочете, тому вам буде і важко навчатися на лікаря, і лікар з вас буде, ну скажімо, не дуже вдалий. Тому користі з вас не буде, і задоволення для вас, для самого, не буде. Але якщо ви хочете стати вчителем, і вам дозволяють це зробити, і ви працюєте над собою, це буде неважко. Це буде цікаво для вас, це буде корисно для інших, інші будуть мати користь, а ви будете мати задоволення. Мораль байки Сковорода називає силою. Прислухайтеся до цього слова – сила. Сила, тобто те, що дає, по суті, людині тавтологія сили жити і працювати. Алегорія цієї байки в тому, що бджола – це алегоричний образ людини, яка трудиться у сродній праці. А шершень – це людина, яка звикла жити за рахунок чужої праці. Крім того, у цій байці Сковорода розвиває філософію Епікура, подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке – непотрібним. Наступна ідея – це совість як чистий кришталь або чисте сумління. Ця ідея розкрита у пісні «Сад». У пісні «Всякому місту звичай і права» зі збірки «Сад божественних пісень». Ідея цієї пісні полягає в тому, що тільки та людина, у якої совість як чистий кришталь, не боїться навіть смерті. Що це означає? Це означає, що можна бути заможнім, можна мати високу посаду, але якщо
Людина у своєму житті зробила якісь непорядні справи, когось образила, в когось щось вкрала, не дай Господь, когось збила, то, звичайно, вона не зможе ніколи бути щасливою. Ця збірка сповнена моральних, духовних пошуків ліричного героя сенсу життя. І цей сенс життя, цей герой якраз і знаходить у моральних чеснотах, зокрема у совісті, яку він називає чистим кришталем. Наступна ідея – це свобода як найвище багатство для людини. Ця думка розкрита в воді «De libertate», що у перекладі означає «про свободу». У цій оді йдуться роздуми про цінність категорії свободи, грошей у житті людини. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золоте є. Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото поряд свободою, воно лиш болото. Отже, не можемо не погодитися із філософом в тому, що свобода насправді є найвищим багатством кожної людини. Адже не та людина є багатою, яка має багато статків чи посад, а та, яка має можливість керувати своєю долею, ділити свій час так, як їй цього хочеться. Як бачимо, насправді філософія щастя не настільки складна. І її реалізував Григорій Савич Сковорода у своєму житті. Бути свободним, займатися справою, яку ти любиш, і мати чисте сумління. Ось і все, що потрібно, щоб бути щасливим. Наступний, про кого ми будемо сьогодні говорити, це Григорій Квітка Основ'яненко. Звертаю вашу увагу, що справжнє прізвище – Квітка Григорій Федорович. Основ'яненко – цей псевдонім автор взяв від назви хутора Основи, на якому він жив. Кажуть, що і Квітка – це теж не справжнє його прізвище. Так прозвали його діда через те, що він був надзвичайно вродливий, як Квітка. Отже, крім того, Григорій Квітка Основ'яненко відомий і увійшов в історію української літератури з легкої руки Шевченка як батько української прози. Чому саме батько і чому прози? Батько, тому що він перший, хто написав перший прозовий твір – повість Маруся. Повість Маруся належить найбільше до сентименталізму, хоча, звичайно, в ній ми знаходимо і елементи реалізму. Це, зокрема, конфлікт соціально-побутовий. Повість, як бачимо, зображає життя українського селянства у кінці 18-го, на початку 19-го століття. Зокрема, на що ми маємо звернути увагу, коли говоримо про риси сентименталізму? Сам стиль сентименталізм, сентименти – це слово для нас знайоме, сентиментальною називають надзвичайно вразливу, чуттєву людину, яка дуже яскраво виявляє свої емоції. Мабуть, це і буде доброю підказкою, коли ми будемо визначати цей стиль в літературі. Новаторством Григорія Квітки Основ'яненка є те, що він один із перших уводить в літературу головну героїню – це у нас дівчина з народу. Навіть саме ім'я підкреслює її приналежність до простих людей – Маруся. Таких Марусь було чимало по українських селах, по українських хуторах –
Ми бачимо ідеалізацію усіх персонажів, що є характерним для сентименталізму. Наум Дрот і Настя Дрот, батьки Марусі, вони були надзвичайно вродливими. Про Наума сказано, що колись він був першим красенем в селі. Вони були надзвичайно працьовитими, скромними, дуже добрими християнами. Але довго не мали дітей. Проте не нарікали, а молилися Богу. Ще одна риса сентименталізму. І дав Господь їм донечку. Про Марусю сказано, яка то дівка була. Вона була і духовно, і зовнішньо ідеальною. Отже, ми говоримо про композицію Марусі. Експозиція – це християнські роздуми про сенс і про минущість нашого життя. Знайомство із головними героями Наумом і Настею Дротами. Зав'язка – кохання з першого погляду Василя і Марусі. Василь теж ідеалізований. Про нього сказано – він – свитник з города. Про його красу влучно підмічено. Всі дівчата були коло нього. І от з першого погляду вони закохаються одне в одного. Розвиток дії. Василь просить руки Марусі, у її батька, але він відмовляє. І відмовляє не через те, що вважає, що Василь не гідний його доньки, а через те, що Василя мають забрати в солдати. А ми знаємо, що в тогочасній Україні солдати забрали на 25 років. І уявіть собі, забрали хлопця, а якщо він і повернувся, то в якому віці, а міг загалом не повернутися, а померти. Тому Наум і говорить, що буде з Марусею, залишиться ні дівкою, ні вдовою. Таким чином Василь не має вибору. Він мусить іти на заробітки, щоб винайняти когось, хто піде замість нього і відслужить. Остання зустріч закоханих відбувається на кладовищі. Це ще одна ознака сентименталізму. У Марусі погане перечуття. Вона каже, на кладовищі ти мене залишаєш, на кладовищі і знайдеш. Кульмінація повісті – смерть Марусі. Маруся пішла по ягоди, по гриби, потрапила під зливу, захворіла і померла. Невдовзі повертається Василь. Дізнавшись про смерть коханої, він залишає світське життя, йде в монастир і невдовзі також помирає з туги за коханою. Це ще одна характерна риса сентименталізму. Це вияв почуттів, який призводить навіть до смерті, тому що вони не можуть кохати, не можуть жити без кохання, без одне одного. Тому розв'язка – це смерть Василя. Батьки Марусі, знову ж таки, не нарікають на долю. Бог дав, Бог взяв. Вони моляться і знаходять утіху у християнських роздумах, а також у молитвах. Звертаю вашу увагу на ключові слова, які допоможуть вам визначити саме повість Маруся Григорія Квітки Основ'яненка. Василь, коханий Марусі, з квітками, тому що квітка, ми знаємо, це справжнє прізвище Квітки Основ'яненка, перев'язаними дротом, тому що дрот – то є прізвище батьків Марусі, прийшов на кладовище, чому, бо остання зустріч закоханих відбувається саме на кладовищі. І ми знаємо, що і Маруся врешті помирає, і Василь. Тому, звичайно, фінал є трагічний, драматичний, сентиментальний, тому що він викликає у читачів співчуття, сльози. До речі, у передмові до Марусі Григорій Квітко-Основ'яненко наголосив, що
пише цю повість для того, щоб довести, що українською мовою можна писати високохудожні твори про високі почуття. Наступне ім'я, усім, сподіваюся, вам відоме, це Тарас Григорович Шевченко. Відомий як основоположник нової української літератури. В народі його називають великим кобзарем. Чому кобзар? Як відомо, кобзарі – це були сліпі співці, яким вдалося повернутися із неволі турецько-татарської, які несли в народ правду своїми думами. Таку правду для свого народу ніс Тарас Григорович Шевченко своєю творчістю. Його творчість, як правило, поділяють на 4 періоди. Але нам достатньо запам'ятати, що рання творчість Шевченка належить до романтизму, а зріла творчість – до реалізму. Проте ми будемо бачити, що у багатьох творах Шевченка ці стилі поєднуються. Перший твір, про який ми будемо говорити, це героїко-історична, романтична, соціально-політична, ліро-епічна поема-епопея «Гайдамаки». Зауважу, що це є найбільший твір Тараса Григоровича Шевченка. Багато літературознавців вважають, що це є перший роман у віршах. Проте ми запам'ятовуємо його як поему «Ліро-епос». Що таке ліро-епос? Це літературний рід, який поєднує в собі і риси епосу, тобто розповідь, і риси лірики, тобто емоції, почуття, передані у віршованій формі. Отже, риси романтизму у поемі – це виняткові особистості в трагічних обставинах і риси реалізму – це соціально-політична дійсність, яка і стала джерелом до написання «Гайдамаків». Крім того, варто зауважити, бачимо присвята «Гайдамаків» Василію Івановичу Григоровичу на пам'ять 22 апреля 1838 року. Чому саме цей день? Тому що 22 квітня 1838 року Тараса Григоровича Шевченка було викуплено з кріпацтва від пана Енгельгарда. Зробили це його товариші, серед яких були відомий російський живописець Брюллов, російський письменник Жуковський, зокрема, як бачимо, Григорович, Сошенко тощо. І із вдячності до цих людей він залишає їм найдорожче, що має – це свої твори. Отже, джерелами написання «Гайдамаків» були народні перекази і пісні про Коліївщину. Коліївщина – це народне повстання на правобережній Україні українського люду проти польської шляхти у 1768 році. Завдання, яке ставив перед собою Шевченко, було по-новому розкрити сторінки української історії, тому що Коліївщина увійшла в історію людства як кривава бійня. Проте Шевченко намагається показати причини, які довели до цього. Отже, він намагається показати, що український народ не був отими жорстокими коліями, якими висвітлили їх в історії. Про походження слова «колії» коліями називали різників, які забрали життя у тварин. Окрім того, характерною рисою, яка свідчить про приналежність цього твору до романтизму, є ідеалізація ватажків цього повстання. Це запорожець Максим Залізняк та уманський сотник Іван Гонта. Говорячи про
тему та ідею гайдамаків, наголошуємо, що тема – це є безпосередньо боротьба українського народу проти польського панування – соціального, політичного та релігійного. Ідея – це заклик до боротьби за незалежність, возвеличення національно-визвольного руху в Україні та його народних героїв, засудження нікчемності, боягузтва, історичного безпам'ятства українців. Композиція. Наголошую, що поема має два вступи. Один – це лірико-філософський, який починається словами «Все йде», «Все минає» і «Краю немає», «Куди ж воно ділось», «Відкіля взялось». Та історичний – інтродукція, який є важливим, тому що саме в ньому пояснюються причини повстання. Маємо 10 розділів із промовистими назвами. Ярема. Ми знаємо, що Ярема Галайда уособлює в собі образ народу, який був центральним у поемі. Конфедерати. З цього все й почалося. Конфедерати – це були озброєні розділи поляків, які грабували, різали, вбивали безнаказанно. Титар, свято в Чигирині, треті півні, червоний бенкет, гупалівщина, бенкет у Лисянці, лебедин, гонта в Умані, епілог, передмова і звернення до панове субскрибенти, тобто видавці. Характерною ознакою поеми є відсутність розв'язки. Ми знаємо, що в історії це повстання потерпіло крах. І надзвичайно важко поплатилися очільники цього повстання за сміливість відстоювати права свого народу. Проте автор вважав за потрібне не закінчувати так трагічно свою поему, але він звертається до своїх сучасників, до своїх читачів. Звертається з сумом. Хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили? А Залізняк, душа щира, де відпочиває? Говорить сумом, тому що сучасникам байдуже. І Шевченко сподівається, що прийде час, коли майбутні покоління згадають і про цих постатей, і про героїчні сторінки України, і згадають для того, щоб не повторювати ці помилки у майбутньому. Наступна поема Катерина, ліроепічна, соціально-побутова поема з елементами романтичної поетики. Як бачимо, вона присвячена Жуковському, знову ж таки, 22 квітня 1838 року. Ми вже знаємо чому, тому що Василь Жуковський був якраз тим письменником, якого намалював Брюллов, і цю картину продали, і за ті кошти викупили Шевченка з кріпацтва. Тема – зображення трагедії жінки-покритки і дитини-безбатченка в умовах тогочасного суспільства. І ідея висловлювання співчуття цій жінці і засудження того соціального ладу і того суспільства, яке призвело бідну дівчину до самогубства. Ми знаємо, що головною героїнею, як бачимо, знову ж таки, її ім'я винесено у назву, є проста дівчина Катерина. Співчуття до неї відчувається у ліричних відступах автора, який зауважує, що Катерина покохала, як знало, серденько. Вона була щирою, здатною на велике кохання. Вона не вірила у те, що на світі може бути зрада. Катерина покохала москаля. Усім відоме звертання автора «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями», яке стало крилатою фразою, джерелом якої є безпосередньо ця поема. Катерина покохала, чекала на свого москаля, народила свого сина Івася. Батьки дуже жорстоко повелися з донькою, але це не тому, що вони були злі люди, а тому, що такими були закони суспільства, в якому вони жили.
І батьки прогоняють свою донечку із дитиною на руках з дому. Вона йде у пошуках свого милого, коханого. Вона вірить, що коли вона його знайде, то у них він зрадіє їй, і їхнє щастя розквітне. Кульмінація поеми – зустріч Катерини з москалем. Вона кидається до нього, проте він зупиняє її і каже: «Уберіть проч, безумною, дура, отвіжися». Вона хоче, бодай, показати йому сина. Але поки вона повертається зі своїм синочком до москаля, його вже немає. Вона залишає дитину на роздоріжжі, а сама покінчує життя самогубством. Катерина втопилася. Як бачимо, риси романтизму у змалюванні нетипової жінки. Жінки, здатної на велике кохання. У наш час це є типова ситуація. Але у часи Шевченка дівчина із села, яка була здатна на таке велике кохання, на такі рішучі вчинки, це було рідкістю. Наступна поема, про яку ми будемо говорити, це поема «Сон». У всякого своя доля. Сатирична поема, зокрема, наголошує на тому, що це є перший сатиричний твір нової української літератури. Сам автор дає їй під заголовок «Комедія». Комедія – це у цій ситуації не жанр, а спосіб розкриття подій, які зображені в поемі. І не стільки вони є комедійними, скільки є іронічними, сатиричними. Тема – російський тоталітарний імперський режим, життя народу в умовах самодержавної Росії, доля України та її дітей. Ідея – викриття диявольської сутності світу царської Росії, де все людське, моральне, духовне, спотворене до своєї протилежності, засудження історичного безпам'ятства і запроданства українців. Звертаю вашу увагу на назву «Сон». «Сон» обрано не випадково. Насамперед, ця назва є алегоричною. «Сон» – це символ того страхіття, яке відбувалося в Україні в ті часи. Адже таке в нормальній цивілізації може тільки наснитися. «Сон» – це можливість автора переселятися в будь-яку частину світу без зайвих якихось затруднень. Сон складається із трьох частин, яким передує передмова. Передмова має дещо філософські роздуми. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Три частини, дія в яких відбувається, у різних трьох місцях. Спочатку душа поета ніби лине над Україною, де він бачить ті страхіття, від яких вже він намагається пробудити своїх сучасників. Опухла дитина, голодний мре, а мати пшеницю на панщині жне. Друга частина – сибірські каторги, де поряд із вбивцями катують революціонерів. Образ революціонера вперше введено в літературу Шевченком в цій поемі. Його названо «Царем волі». І третя частина – Петербург, царські палати, де цариця, мов опеньок, мов чапля, а цар, зрештою, перетворюється на маленьке кошеня. Саме у частині Петербурзі, за думкою Франка, і зображено кульмінацію цієї поеми – це сцена генерального мордобиття. Незадоволений цар
розвертається і б'є свого підлеглого, а той б'є свого і так до найменших чинів. Отже, наступна поема – це «Кавказ», політично-сатирична поема. Присвята Якову Дебальмену, товаришові Шевченка, який загинув на Кавказі. Прислухайтеся до назви. Кавказ. Асоціація горе. Прив'язуємо до цієї назви образ Прометея, міф про якого згадує Шевченко. За горами гори хмарою повиті. Споконвіку Прометея там орел карає. Прометей – це образ тираноборця. А орел, як усім відомо, це є символ російського царату. Отже, тема – це війна царської Росії на Кавказі, загибель друга Якова Бальмена на цій не його війні. Ідея – осуд загарбницької війни царської Росії на Кавказі, уславлення боротьби кавказців за свободу, які ще не віддали свої гори загарбникам. Кульмінація – звернення колонізатора до горців. Чом ви нам платить за сонце не повинні? Далі. Наступна наша поема – це «І мертвим, і живим, і ненародженним землякам моїм в Україні, і не в Україні, моє дружнє послання». По суті, це послання можна називати продовженням заповіта Шевченка, тому що він звертається в першу чергу до інтелігенції, байдужої до долі свого народу. Про що говорить епіграф? Хто говорить, що любить Бога, а брата свого ненавидить? Лож є. Як бачимо, проблематика цієї поеми – осуд національної байдужості і нагадування. Нема на світі Україні, немає іншого Дніпра. Викриття лакейського схиляння перед чужоземним і заклик «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Засудження конформізму, тобто пристосуванства значної частини української еліти, славних прадідів, великих правнуки погані, кайданами міняються, правдою торгують. Осуд комплексу меншовартості. Чого ви чванитеся, ви, сини сердешної України, і хилитесь, які хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. Критичний перегляд національної історії з метою уникнути помилок державотворення у майбутньому. Прочитайте знову тою славу. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І на останок ми кілька слів скажемо про заповіт, найбільш відому поезію Шевченка. Він написав її у 1845 році. Під час свого другого перебування в Україні Шевченко потрапив під зливу, захворів на запалення легенів і думав насправді, що помирає. В ту ніч він і написав свій заповіт. Ми знаємо, що в цьому заповіті він висловив найважливіші думки, заради яких жив, писав, працював. Провідний мотив – це заклик до повалення експлуататорського ладу і розбудови нового вільного суспільства. Тема – заклик до українського народу звільнитися від кидання самодержавства, боротися за вільне життя, відстоювати інтереси простого люду. І ідея – віра Шевченка у світле майбутнє України. Як знаємо, експозиція «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу». Великого зав'язка, як понесе з України кров ворожу. Кульмінація, вставайте, кайдани порвіте. І нарешті розв'язка, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Дякую за увагу і удачі!